Моє вітання. Сьогодні у студії будемо говорити про військову освіту. Цьогоріч вступники до вищих військових навчальних закладів, військових навчальних підрозділів, закладів вищої освіти та закладів фахової передвищої військової освіти мають змогу обирати бажаний формат участі у конкурсному відборі з кількох варіантів. Власне, чи змінилися правила вступу та які вищі навчальні заклади і загалом навчальні заклади готові відкривати двері цьогоріч, говоримо з Максимом Карою, заступником начальника відділу рекрутингу та комплектування Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Пане Максиме, я вас вітаю. Доброго дня. Одразу переходячи до теми нашої розмови, власне, говоримо про зміни правил і чи дійсно змінилися правила для майбутніх абітурієнтів. Так, виходячи з ситуації, яку ми сьогодні маємо в нашій країні у стані війни, то, звісно, і правила вступу до військових навчальних закладів змінені. Що ми маємо? На порівнянні з минулими роками вступники, кандидати, які бажали отримати військову освіту, вступали на конкурсній основі. Основним чинником для вступу до військового навчального закладу були результати зовнішнього незалежного оцінювання з визначених предметів, визначених правилами прийому. На сьогоднішній день маємо на вибір три варіанти вступу до військового навчального закладу саме для участі в конкурсі. Це перше, кандидати, які здавали зовнішнє незалежне оцінювання у період з 2019 до 2021 року, вони можуть представити сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання і приймати участь. Другий варіант – це на основі результатів національного мультипредметного тесту. І третій варіант, якщо кандидати є особами, вимушено переміщеними особами, вони мають довідку то про те, що вони переміщені особи, так, вони мають право вступати за вступними випробуваннями, які будуть складатися саме у військовому навчальному закладі під час вступної кампанії. Для того, щоб вступити до військового навчального закладу, потрібно буде ще здавати іспит з фізичної підготовки, та також треба проходити психологічні тести, і також проходиться ще медична комісія саме у військовому навчальному закладі. А є зміни щодо проходження медичної комісії цьогоріч? Суттєвих змін немає, але все ж таки є невеличкі. Якщо в попередні роки кандидат для вступу мав пройти медичну комісію на трьох рівнях, це в районному територіальному центрі комплектування, потім обласну військову лікарську комісію і третю комісію він проходив вже у військовому навчальному закладі, заключно, скажімо так, то на сьогоднішній день у разі неможливості проходження медичної комісії в районному територіальному центрі комплектування, то він може її пройти безпосередньо у військовому навчальному закладі. Що робити тим, хто нині знаходиться на тимчасово окупованих територіях, але планує вступати? Ну, по-перше, в нас з такими кандидатами, які були відібрані ще до 24 лютого, до початку повномасштабної військової агресії. В нас дані всіх цих кандидатів, вони є в територіальних центрах комплектування. З ними, майже з усіма по можливості, налагоджений зв'язок. Вони по можливості в електронному вигляді надали нам документи. Наразі ми формуємо їх особові справи та будемо надсилати до військових навчальних закладів. Ну і, звісно, з рекомендацією для самого кандидата, якомога швидше виїжджати на підконтрольну Україні територію для подальшого убуття до військового навчального закладу у визначені сроки. Власне, коли розпочинається вступна кампанія і як довго вона триватиме? На відміну від попередніх років, цьогоріч вступна кампанія буде тривати до 25 серпня. У різних військових навчальних закладах є певні проміжутки часу. Деякі військові навчальні заклади будуть приймати кандидатів вже для участі в конкурсі вже з 1 серпня, деякі з 15, але загальна тенденція до 25 серпня вже буде 25 серпня вже будуть оголошені результати про вступ. Чи змінилася кількість військових навчальних закладів, які готові приймати абітурієнтів цьогоріч, власне, і які з них чекають на абітурієнтів?
Загальна кількість військових навчальних закладів, які готові цьогоріч приймати до навчання кандидатів, не змінилися. Як і в минулі роки, в нас є 15 навчальних закладів, які готують військових фахівців з вищою освітою, і 4 військові коледжі сержантського складу, які якраз готують військових для сержантського корпусу. Яку категорію військових готують навчальні військові заклади? Я маю на увазі, ким будуть виходити звідтіля вже їхні випускники? Вищі військові навчальні заклади та військово-навчальні підрозділи закладів вищої освіти готують офіцерський склад. Тобто по закінченню військового навчального закладу курсанти отримують первинне військове звання лейтенант та вирушають на свою першу службу у званні лейтенант. Військові коледжі сержантського складу, як я вже і казав попередньо, готують кадри сержантського складу. Також після закінчення навчання вони вирушають якраз на сержантські посади до військ. Власне, які військові спеціальності цьогоріч, можливо, вже бачите тенденцію, найпопулярніші серед охочих вступати? Україна така держава, що завжди намагається йти у ногу з часом. Сьогодні всі ми бачимо, що у нас дуже далеко пішов науково-технічний прогрес. Не є винятком таке бажання майбутніх військових отримати саме освіту в IT-технологіях. Дуже популярні професії зараз з керуванням та забезпеченням дії підрозділів, які забезпечують наші війська інформацію з неба. Тобто це люди, які керують безпілотними літальними апаратами. Це дуже популярна професія і дуже багато бажаючих. Але все ж таки традиційні мужні професії ніхто не відміняв. Дуже багато кандидатів для отримання освіти для керування підрозділами десантно-штурмових військ, військ морської піхоти та відносно нова, скажімо так, у нас військові підрозділи – це сили спеціальних операцій. Також дуже багато туди кандидатів. Але хочу зауважити, що саме до таких спеціальностей підвищені вимоги для вступу саме з фізичної підготовки, саме за станом здоров'я вони мають бути, певно, вищі вимоги, ніж на загальні військові посади. Військову освіту сьогодні можуть здобувати як хлопці, так і дівчата? Звісно, так. Збройні сили України з 2018 року крокують у ногу з часом, і як і наші партнери з західних країн, притримуються гендерної рівності у війську. Дівчата, як і хлопці, на загальних засадах мають право вступати до військових навчальних закладів. Звісно, що є деякі відмінності під час здавання іспитів у фізичній підготовці, вони йдуть по різним напрямкам, там іде розподіл по статі, але все ж таки ніяких там поблажок, скажімо так, нічого такого немає. А різниці за спеціальностями, що дівчата, що хлопці можуть обирати будь-які? Так. Що дівчата, що хлопці. Навіть, я вам скажу так, за останні роки тенденція пішла таким чином, що дівчата бажають отримати бойові спеціальності. Якщо раніше вони вступали, як правило, до таких гуманітарних напрямків, до військових гуманітарних напрямків, там, перекладач, фінансіст, то зараз є дуже багато дівчат, які бажають отримати бойову військову спеціальність. Власне, а чи залучатимуть курсантів до бойових дій? В жодному разі. Курсант, який навчається у військовому навчальному закладі, або у вищому, або у військовому коледжі, в жодному разі не залучається до бойових дій. Ні до прямих бойових дій, ні до якихось там так званих, до якоїсь там так званої практики, в жодному разі. Всі курсанти в жодному разі не залучаються до бойових дій. Навчання у військових навчальних закладах абсолютно безкоштовно, за державний кошт. Крім того, курсанти під час навчання забезпечуються проживанням, харчуванням, забезпечуються речовим майном, забезпечуються грошовим забезпеченням, відповідно до курсантів.
Якщо ось так подивитися в порівнянні з минулими роками і провести, скажімо так, тенденцію на цей рік, чи достатня кількість охочих здобувати військову освіту? Чи бажано було, аби було б таких людей більше? Цифри минулорічної вступної кампанії говорять самі за себе. В деяких військових навчальних закладах конкурс сягав 7,6 чоловік на місце. 7,6 – це ну, не по всіх навчальних закладах, а на окремі спеціальності, скажімо так. Бажаючих вступити до військових навчальних закладів, не скажу, що багато, достатньо. Це забезпечує ту потребу, яка потрібна щороку, і забезпечує конкурс у військових навчальних закладах. Вступати щодо коледжів, щодо вищих навчальних закладів, з якого віку можна? З 17 років. Взагалі, вікова тенденція з 17 до 30 років. Це з числа цивільної молоді. Так само і по військовим до 30 років. В обов'язковому порядку після закінчення військового навчального закладу офіцер повинен відслужити свій перший контракт терміном в 5 років. Скажу вам так, що я не можу запевнити, що всі 100% залишаються саме у військовій справі. Дехто, є такі люди, що після першого контракту міняють свій напрямок в житті, але все ж таки відсоток тих, хто залишається, він дуже високий. Це обумовлено тим, що соціальні гарантії для військовослужбовців, вони на високому рівні, гідне грошове забезпечення на сьогоднішній день. І я думаю, що саме в цей час, на сьогодні, це обов'язок захищати нашу державу. Він якраз і залишає людей на своєму робочому місці. Скільки триває навчання? У військових коледжах сержантського складу курсанти навчаються від 2,5 до 3 років, в залежності від спеціальності, яку вони опановують. У вищих військових навчальних закладах це від 4 до 5 років. Це також залежить від спеціальності та від бажання, який освітньо-кваліфікаційний рівень курсант бажає отримати, або бакалавр, або магістр. Безпосередньо і в нашій області маємо, наприклад, один із прикладів – це Запорізький обласний ліцей «Захисник», випускники «Захисника». Куди можуть вступати? До коледжів, вищих навчальних закладів? І для них умови спрощені чи загальні? Випускники якраз ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою «Захисник», вони можуть вступати в будь-який військовий навчальний заклад на їх вибір, за їх бажанням. Умови для них, не можу сказати, що спрощені, навпаки, можливо, трошки підвищені, тому що якщо кандидати з числа цивільної молоді, не з числа ліцеїстів, вони можуть здавати фізичну підготовку у спортивній формі, то ці хлопці, вони здають фізичну підготовку в повному обмундируванні. Це ось такий приклад, який відрізняє моменти вступної кампанії для категорії ліцеїста, для категорії цивільна молодь. Ось так от. Але взагалі жодної різниці немає, що там конкурс, що там конкурс. І цивільна молодь приймає участь в конкурсі, і ліцеїсти також приймають участь там в конкурсі. Так що. І навчання подальше також для них однакове. Якось вони не діляться. Так. І маємо ще декілька запитань на завершення. Власне, якщо вже збирається майбутній абітурієнт вступати до будь-якого з вищих навчальних закладів, які документи треба йому мати і куди звертатися? Звертатися треба до районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання, не обов'язково за місцем реєстрації. В кожному територіальному центрі є фахівці, які відповідальні за напрямок саме відбору кандидатів до військових навчальних закладів. Кандидату буде наданий перелік документів, який необхідний. Буде його направлено для проходження медичної комісії. Повернемось трошки назад. Як я вже казав, то якщо немає можливості пройти медичну комісію, то вона буде проходити саме у військовому навчальному закладі. Після цього формується особова справа. Особова справа надсилається до військового навчального закладу. І потім у визначені сроки кандидат вибуває якраз до навчального закладу для участі в конкурсі та складання іспитів. Ось так. Перелік документів, який необхідний, ми живемо в реаліях нашого дня. Я розумію, всі розуміють, що
таких документів, як освітні документи у вимушено переміщених осіб, може не бути, тому що вони залишились на території непідконтрольній. Наша держава сьогодні здатна забезпечити надання документів в електронному вигляді. Тобто в нас є такі застосунки, як Дія, в нас діють, скажімо так, електронні можливості для отримання і освітніх документів на сайті Міністерства освіти. Тому, якщо не буде якихось документів саме на момент формування особової справи, то кандидат зможе ці документи, скажімо так, запросити в електронному вигляді і їх отримати, і потім вже по виклику до військового навчального закладу мати вже їх з собою. Ось так. Умови вступу для вимушених переселенців однакові із тими, хто проживає на цих територіях або приїздить з інших? Вони умови вступу однакові, але все ж таки для вимушено переміщених осіб віддається пріоритет під час конкурсу. Якщо у двох кандидатів буде однакова набрана кількість балів, то пріоритет буде відданий, звісно, вимушено переміщеній особі. І на завершення останнє запитання. Власне, якщо вже навчатися у військовому навчальному закладі і, наприклад, посеред року або в будь-який період хтось забажав у зв'язку з родинними, сімейними обставинами, виїжджає за кордон. Чи може він переводитися там за кордоном уже у військові заклади? Чи є, можливо, партнерство, співпраця, чи, умовно кажучи, там треба починати все спочатку? Партнерство з іншими закордонними військовими навчальними закладами є, але воно тільки науково-технічне, скажімо так. Стосовно щодо переводу до саме закордонного військового навчального закладу, це, я думаю, що це вирішується індивідуально у кожному навчальному закладі у зв'язку з, скажімо так, рівнем співпраці, який є між цими навчальними закладами і, звісно, з рівнем успішності саме кандидата. Я думаю, це вирішується в індивідуальному порядку у кожному військовому навчальному закладі. Пане Максиме, я вам дуже дякую. На цьому ми будемо завершувати нашу розмову. Нашим глядачам і нашим слухачам хочу нагадати, що щойно ми говорили про те, як можна здобувати військову освіту. Залишайтеся Суспільним.